У юних куп'янчан Олени Васильченко та Олега Волошана була мрія. Діти дуже хотіли, щоб у їхньому рідному Куп'янську був красивий парк відпочинку. Підготували проєкт і взяли участь у конкурсі «Познайомся з народним депутатом», який проходив під патронатом народного депутата України Віктора Остапчука. Віктор Миколаєвич підтримав куп'янських школярів і взявся відродити до життя парк відпочинку у селищі Куп'янськ-Вузловий. Ми ищемо сьогодні такі форми, які б дозволяли дітям розкритися, так, і давали їм можливість почувствовати свою причастність в государственной жизни, почувствовать уже, что они могут влиять завтра на будущее нашей страны. Пройшло кілька місяців, і куп'янчани побачили перші результати від реалізації проєкту. На День Покрови Пресвятої Богородиці в оновленому парку урочисто відкрили сучасний дитячий майданчик та пам'ятник родині Байбаків. Так прекрасно, коли взрослі привлекают детей к тому, чтобы они поучаствовали в взрослой жизни. Подумали, помечтали. И вот эта мечта детей, она не осталась мечтой. Они не просто получили грамоту, они получили претворенный в жизнь проект. Они так мечтали. Они тут каждый уголок парка обрисовали, что бы они хотели видеть. Школа наша находится через дорогу. Мы наблюдали день за днем, когда здесь работали, и работы продвигались очень быстро, споро. И какой прекрасный сегодня праздник, прекрасный такой в поселке. Я столько людей не видела, я не знаю, давным-давно, чтобы собрались все вместе с детками. И вот так радостно, радостно встретили это событие. А щоб додати дітям святкового настрою, подбав народний депутат України Віктор Остапчук і про подарунки для юних гостей свята. Автори проєкту реконструкції парку відпочинку тим, як втілюється їхня мрія у життя, задоволені. То, что я хотел, даже больше. Все в хорошем настроении. Посмотрите, сколько людей. Такого никогда еще не было у нас в парке. Те, что зроблено, лише початок, розповідають школярі. Должна пройти окончательная реконструкция. Должен быть посажен газон по всей территории парка. Все дорожки должны быть выложены по такому брусчаточному типу. И должно быть создано еще экстрим-местечко. Это местечко создано для младшей группы, а большее местечко должно создано быть для старшей возрастной группы с какими-то трамплинами велосипедными, для молодежи. Діти переконані, що за підтримки Віктора Остапчука реконструкцію парку буде завершено найближчим часом, і він стане улюбленим місцем відпочинку для куп'янчан та доказом, що дитячі мрії справджуються, коли поруч є дорослі, які думають про майбутнє країни.